Украина празднует День защитника Отечества. Президент Украины Петр Порошенко принял участие в церемонии принесения торжественной клятвы лицеистами Киевского военного лицея имени Ивана Богуна на Софиевской площади, где главнокомандующий поздравил украинских военных с праздником. Українському народові, дорогі співвітчизники, 2 роки тому я прийняв рішення відмовитися від хибної традиції відзначати головне військове свято нашої незалежної держави за календарем країни-агресора. І нова дата прижилася напрочуд швидко. Чому? Бо коріння її в давньому святі Покрови, яке особливо глибоко шанувалося нашими пращурами-козаками. Коріння її в коріннях Запорізької Січі та в боївках Української повстанської армії. Я вітаю всіх захисників України, які в той чи інший спосіб на передовій чи своєю повсякденною працею забезпечують мир та спокій нашої української держави. Вітаю Збройні Сили України, Національну гвардію, Службу безпеки України, Державну прикордонну службу, Службу зовнішньої розвідки, правоохоронців, інші силові структури.